Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Останнє, я так гадаю, на городі в мене підживлення буде. Підживлювати буду полиску сою, використовуватиму гумат калію НПК плюс мікроелементи. Це розконцентрат, мною перевірений, виручав від мене у достатньо сухі погодні умови і по картоплі, ну, по основним культурам. Ну і так як я не вирощую невелику кількість сої, в принципі, я теж використовую дану підживу для того, щоб збільшити врожай. На сьогоднішній день пройшли дощі, непогані пройшли дощі, і сою, ну, в принципі, шляпка накрила ґрунт під соєю, і волога там протримається, я гадаю, до наступної. Головне, щоб не випав град, не оббив листя. Ну, а для підвищення все ж таки врожайності, для контролю мікроелементів, не зайвим буде підживити даним концентратом. Не став я купувати щось друге. Чому? Тому що на сьогодні в мене ще тут, ну, мабуть, десь отак залишається. Оце скільки пішло на підживлення по своїм основним культурам. І початок це я підживлював, коли висаджував помідори. Тобто лив десь кришечку на відро води і розливав на 2-3 кущі 16-літрове відро. Тобто, ну, як для мене це універсально, я його купую. Ну, ви будете вирішувати, звичайно, хто як хоче, але я купую не перший рік, мене це влаштовує повністю. Він не дуже концентрований, але мікроелементів достатньо, і коли підживлюєш, то через деякий час це все видно, особливо це видно було. Купував я його перші роки, це були помідори, видно було інтенсивний приріст, листя здорове, все те, що треба. Ну, а далі пішли засушливі роки, коли треба було підживити картоплю для того, щоб утримати якийсь певний фон, я використовував його. Ну, а цьогоріч, який би він там би не був складний, в багатьох сенсах цього слова, все ж таки я останній разочок пройдусь по сої, і на цьому, гадаю, піджива повністю вся закінчиться. Стосовно 5-5-5, як по сої, це в нас середина вегетації, і відповідно із азотом, калієм і фосфором 5-5-5, в принципі, це все нормально. Якщо взяти по картоплі, тоді вже треба азоту давати менше. До речі, він є калійний, називається. Тобто для приросту картоплі і для кінцевої фази розвитку, ну, любої рослини, тому що я використовую по всім підряд рослинкам. Так? Тобто в залежності від того, в якій фазі знаходяться ваші рослинки, такий треба використовувати. І всі чудово знаєте, що азот використовується до половини вегетації. Далі його кількість зменшується і йде фосфор-калій для приросту, для покращення врожаю. А нарощування маси вже не потрібно, відповідно, азот прибирається з цього. Ну, по сої азот іще потрібен, тому використовую. Ну, як я сказав, що він в мене є, тому не треба нічого гадати. Взяв, покропив, дай забув. І попередньо було покроплено 3 дні тому, ну, я гадаю, що по картоплі і по решта культурам результати ще не видно буде, але все ж таки пішли, побачимо. До речі, все те ж саме, форсунку я поставив подвійно. Одягаємо, закриваємо руки для того, щоб не нехтувати засобами захисту, мінімум відкритого повинно бути тіло. Чому? Тому що хоч це і добрива класту з токсичності малотоксичний, але все ж таки бережемо своє здоров'я. Рушаємо. Зарядив я повністю всі 16 літрів бачка.
Скільки вже виліється, скільки виліється. Якщо залишок буде суттєвий, то пройдусь іще по... Гадаю, що там у мене кукурудза. По ній ще разочок пройдусь. По картоплі вже не буду. До речі, стосовно бур'янів, поодинок є. І оце, як ви бачите, пішов гарний приріз бур'янів, але нічого робити я не буду, доки, ну, як мінімум, картопля не почне згасати. Чому? Тому що, якщо я зараз пройду, почну виривати бур'яни, це в мене було біля двору, там 5 рядочків, начебто, картоплі, гранади, почав я бур'яни високі виривати, вона почала розлягатися, тобто, не гоже це все. Ну і стосовно сої, відносно чиста, але місцями бур'янчик є. Ну, лободив багато, не знаю, що з нею буде, а далі, що виросте, цурпалля будуть іще ті. Ну от камера навряд чи передасть. Отам вон смужка іде, чорна маса. Отут світло-зелена соя. Рушаємо. Пішов я назад передом, штанці вже мокрі. Якщо б це був би інсектицид, то вже можна ноги викидати. Відповідно, обробляти треба таким чином, щоб на одяг не попадав яд. Ну, в даному випадку це всього-навсього розконцентрат підживлення. Тобто я гадаю, що не страшне, але після того, як я пройдусь, треба буде прийняти душ і одяг весь повністю прибрати на прання.
власне кажучи, по свої все. Залишилось, мабуть, з літру. Пішли, побачимо кукурудзу. Там зайвим ніколи не буває. Кукурудза така культура, яка любить як кількість великого азоту. Можна, звичайно, і оце підкормити, але там розберуться без мене. Так, вибризкав повністю все. Полисткось, краплі накапала. Тут ось багатенько лимула. Тобто листовий апарат покритий повністю. Навіть враховуючи те, що розпилювання йде, якщо бігать би. Ну отак, ну де, ось тут ще можна глянути. Листитись. Розпилювання даної форсунки на мікрогранули, мікрокаплі, так? І якщо бігати би добре по городу, то, в принципі, і на більше б вистачило б, але знову ж таки треба враховувати 10 літрів на 200 площі. Ну ось сонце зайшло, гарно видно, де чорна стоїть. Но чого тут лежав бур'ян скиданий, ото де кучки. Раз, два, три, чотири. А це в нас була цибуля, і бур'ян з цибулі скидався в ось ці кучки. І там почала працювати біомаса, паучки, жучки. І щоб ви розуміли, наскільки там пролежало воно, мабуть, з місяць, наскільки дало позитивний результат, отой, ну, умовно скажемо, компост, перегній, що там воно було. Тобто його була невелика кількість, просто був згреблений і в кучки покладений. І як підсумок, наскільки покращилась земля. Тобто, якщо вносити органіку в ґрунт рівномірно, то весь фон буде такий, як ось ото. Добрива кидались, але добрива не могли падати. З тої сторони там у нас. Да десь тут, мабуть, оця частинка арахіс ріс. А оце закінчувалося, де лежали кучі, скажімо, умовно добрива. Відповідно, коли воно почало перегнивати, внесло в землю достатньо, я так дивлюся, велику кількість, хоча там його було небагато, лежало воно недовго. Так що ось це така органіка, я вам скажу, по секрету. Все, з підживленням полистку і взагалі закінчено. Вже як такого сенсу в цьому немає. Чому? Тому що всі культури йдуть до кінця вегетації. Деякі сорти картоплі не витримують погодних умов. Це раз, і з тої сторони, то в мене теж такий сортик.
Ну, подивимося по врожайності. З соєю все. На все добре, бувайте здорові. Далі буде. Це в мене жито. Ця латочка не зав'язалася повністю. Чому? Тому що отут метрів три. Чому? Тому що коли треба було зав'язуватися, а з цієї сторони дещо є. Не так багато, але є. Ще не сипеться, ще рано.